На привокзальній площі тривають роботи з реконструкції. Проект оновлення території розробляли волонтери Хмельницької міської громадської ініціативи «Про простір». У нас була ідея, тобто підняти пішохідний перехід, зробити його фактично як тротуаром, а для автомобілів якби ускладнити, можна так сказати, в тому місці переїзд, для того, щоб все-таки пріоритетом був кіт. Пішоходів там в рази більше, ніж автомобілів, і тому якби пріоритет мав надаватися найвразливішій частині та учасників дорожнього руху. Наразі працівники фірми-підрядника знімають верхній шар асфальтно-бетонного покриття. Виконроб Микола Ковальчук каже, реконструкція ускладнюється через велику площу території. Неможливо проводити ремонти при наявності автомобілів на парку місцях. Тому ми робимо частинами. Зараз ми робимо оцю частину повністю разом з бруківкою, з асфальтом покриттям. Потім ми закриваємо другу половину площі і, відповідно, будемо робити відповідно другу половину площі. Окрім пішохідного переходу, який планують припідняти, тут мають облаштувати лавочки для сидіння, а також висадити дерева. Увесь проект обійдеться міському бюджету у понад 4 мільйони гривень. Проектом реконструкції передбачено зменшення пішохідної зони, натомість розширять паркінг. Також тут облаштують зелені острівці. Будемо мати такі цікаві індивідуальні вуличні меблі з бетону. На самій стоянці будуть зелені острівці. На тротуар виділено 1,5 мільйона гривень, на саму стоянку трішки більше 4 мільйонів гривень. В результаті закінчення робіт матимемо оновлену привокзальну площу. Вона частково буде розширена в деяких місцях. Закінчити усі роботи з реконструкції привокзальної площі планують наприкінці літа. Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.